7.15 на СТВ час новин. В Україні 14 офіційно підтверджених випадків зараження коронавірусом. Двоє людей померли. У Львові ввечері шпиталізували 6 пацієнтів з підозрою. Загалом там перевіряють 22 людини. Аналізи відправили до Києва. Результати чекають сьогодні. Усі пацієнти нещодавно повернулися з країн, де зафіксовано коронавірус. Новий випадок зараження виявили у Київській області. Захворів чоловік, який повернувся з-за кордону. Підтвердився діагноз у 6 пацієнтів з Чернівецької області. Серед них 3 дітей. Усі контактували з хворим на коронавірус. Водночас українці, які не змогли повернутися за кордону, обов'язково отримають допомогу держави, заявив у своєму зверненні президент Володимир Зеленський. Він закликав зареєструватись у системі ДРУГ, повідомити МЗС про країну перебування і розповісти проблему свою. Президент заявив, що вже сформовані точки хабу, з яких громадяни гарантовано зможуть дістатися додому безкоштовно або за пільговими цінами. Зокрема, це Варшава, Прага, Берлін, Відень, Братислава, Рига і Стамбул. Знаєте, ми обов'язково вас витягнемо. Наші посли та наші консули працюють цілодобово для вирішення ваших проблем. МЗС та Міністерство інфраструктури України максимально мобілізовані. Зранку російсько-окупаційні війська вже встигли обстріляти позиції українських військових поблизу Мар'їнки з протитанкового гранатомету. Втрат серед українських військових немає. Загалом за минулу добу 10 разів порушили режим припинення вогню. Противник стріляв поблизу Павлополя, Старогнатівки і Широкіного із заборонених мінськими домовленостями мінометів. Гатили з гранатометів різних систем великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Українські захисники вогонь у відповідь не відкривали. Сьогодні о 12-й годині «Укрзалізниця» припиняє рух приміських поїздів. Деякі потяги вже нині йдуть за скороченим маршрутом, щоб до полудня встигнути на кінцеву. Тож пасажирам радять стежити за оголошеннями. А в Чернівцях взагалі припинили рух громадського транспорту. В особливому режимі працюватиме і окружний адміністративний суд столиці. Засідання рекомендують переносити чи проводити без участі сторін. Надзвичайний режим роботи запроваджують і на одеському ринку 7-й кілометр. Всі служби адміністрації торговельних комплексів, які здійснюють роботу з громадянами, зокрема бюро перепусток і договірний відділ, припиняють приймати відвідувачів. Припиняти богослужіння та стежити, щоб у храмі було не більше 10 людей. Такі рекомендації Священного Синоду Православної Церкви України на час карантину. Літургії можна проводити на вулиці, біля храму. Також вірян закликали стежити за трансляціями богослужінь вдома. Храми мають працювати, але в умовах належної дезінфекції. Замість цілувати ікони чи мощі, достатньо їм вклонитися. Також ПЦУ затвердила текст спеціальної молитви від коронавірусу. Росіяни панікують через епідемію коронавірусу. У московських супермаркетах порожні полиці. Жителі російської столиці масово купують речі повсякденного вжитку, зокрема крупи, рис, гречку та вівсянку, а також туалетний папір. Чиновники заспокоюють, російський ринок сільськогосподарської продукції стабільний, дефіциту немає, а в разі потреби обмежать експорт. У Росії вже зафіксовані 114 випадків захворювання на коронавірус, померлих немає, одужали 8. Вірус проник вже у всі країни Європи. До останнього часу єдиною країною без цієї недуги залишалася Чорногорія. Однак вже і там підтвердили перші випадки захворювання. У 2 жінок віком 72 і 47 років. Охопила хвороба й усі 50 Сполучених Штатів Америки. Останньою здалася Західна Вірджинія. Захворювання там виявили всього за кілька годин після того, як президент Дональд Трамп похвалив керівництво штату за протидію хворобі. Загалом у світі нині заразилися майже 198 тисяч людей, померли 7944, вилікувалися вже майже 82 тисячі. Ну і традиційні гулянки, які американські юнаки та дівчата щороку влаштовують у Майамі на весняні канікули, обмежують через коронавірус. Тисячі молодих людей з'їхалися туди з усіх штатів та з-за кордону. Заполонили пляжі, бари та ресторани узбережжя Флориди. Та від учора там оголосили про запровадження обмежень, щоб зупинити поширення коронавірусу. Розважальні заклади зачиняться вже за кілька годин. Напередодні молодь веселилася там наповну. Втім, і сьогодні учасники з'їзду гуляк запевняють, попри всі заборони, продовжать веселощі, адже готувалися до них цілий рік.